Вітаю, друзі! Продовжуємо наш інформаційний марафон «На переможний вітер». Сьогодні спілкуємось з речницею управління ДСНС у Кіровоградській області Оксаною Мачак. Пані Оксано, вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що завітали до нас. Знаю, що зараз у вас дуже гаряча пора. Розкажіть, будь ласка, як змінилась робота рятувальників з початком війни? Ну, з початком війни, мабуть, змінилося життя у всіх громадян, не тільки у рятувальників. Щодо наших хлопців, то ви бачите, як працюють в інших регіонах нашої країни рятувальники, як вони дістають людей з-під завалів, як гасять вогонь. Вони просто герої, і ми не можемо говорити, що вони не на передовій. Вони там, вони працюють. Ну, герої, одним словом, низький йому клін. Щодо нашого гарнізону, то ми працюємо 24 години на добу, 7 діб на тиждень. Ну, тримаємо оборону. Чи збільшилась кількість, можливо, викликів від кропивничан, від жителів області? Можливо, з обережності, а можливо, тому що вони якось теж під час війни там помічають якісь речі? Ви знаєте, цього року просто ганебна ситуація у нас склалася з підпалами сухостою. На цей день від початку року у нас виникло 760 пожеж. Більше 60% – це пожежі сухої трави і рослинності. Якщо порівнювати з минулим роком, то було майже 400 пожеж, а на сьогодні 760. Існують такі громадяни, які вважають за можливе використовувати варварські методи знищення сухостою і рослинності. Ну, слів немає, тому що у такий період, у період війни, гине наша родюча українська земля, гинуть живі істоти. І, крім того, такі пожежі демаскують міста, селища, села. І можна сказати, що людина, яка підпалює сухості, траву, вчинює злочин і діє на руку окупанту просто. Я знаю, що зараз навіть там більш строгий тепер кара для тих, хто підпалює траву. Угу. Чи є вже у нас на Кіровоградщині люди, які притягувались до цієї такої відповідальності? Так, цього року збільшена відповідальність за такі підпали. Загалом існує і адміністративна, і кримінальна відповідальність за підпали сухостою. Так от, цього року, як я вже сказала, штрафи зросли. Громадянин, який підпалив сухостій, сплачує уже від 3060 гривень і більше за цей злочин. А за підпал сухостою на території заповідного фонду штраф сягає понад 6000 гривень. Також існує кримінальна відповідальність у статті 113 у розділі «Диверсія». До переліку злочинів також додано ці навмисні підпали. Зокрема, і сухостою сухої рослинності. І такі дії розчинюються як кримінальні злочин і передбачена кримінальна відповідальність від 10 до 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Ми працюємо, намагаємося проводити і роз'яснювальну роботу серед населення, і рейдові перевірки, патрулювання лісових масивів проводимо спільно з поліцейськими і екологами, лісівниками. І на сьогодні ми спільною працею, поліцейські, ДСНС і екологи, вже зловили 47 паліїв. Усіх їх покарано. Ще одна така важлива складова, чому нам необхідно бути обережними, це снаряди, так, які можуть потрапляти у населені пункти, на них можуть натикатись люди. Скажіть, будь ласка, на території нашої області, наскільки ця ситуація актуальна і що робити жителям області, якщо вони помітять такі предмети? Загалом, навесні завжди ця проблема була актуальною, навесні і восени, коли люди проводять польові роботи, саджають городи, просто на подвір'ях у себе лад наводять. Знаходять у цей період найбільшу кількість вибухонебезпечних предметів. Але якщо раніше це були предмети вибухонебезпечні з часів Другої світової війни, то зараз, на жаль, уся наша країна просто усіяна сучасними вибухонебезпечними предметами. І на території нашої області теж уже були такі випадки. Наші піротехніки знешкодили ракети типу «Калібр» і «Іскандер». З питань безпеки ми не можемо називати точне місце знаходження цих предметів, точний район, але такі випадки дійсно були. Хочу за нагоди звернутися до усіх громадян,
з проханням бути обережними, якщо вони побачать вибухонебезпечний або підозрілий предмет, необхідно телефонувати до служби порятунку і до поліції. Також не можна телефонувати безпосередньо поряд з цим предметом, тому що мобільний зв'язок може теж спровокувати вибух. Ну і, звичайно, треба говорити з дітьми, що вони повинні знати, як виглядають такі предмети, тому що ця проблема одномоментно після війни не щезне. Їх багато, цих предметів, і їх будуть знаходити. Діти повинні знати, як вони виглядають і що треба робити, якщо, не дай Бог, побачили такий предмет. Ну і варто сказати про проблему замаскованих вибухонебезпечних предметів. Окупанти маскують вибухівку у звичайні речі. Пакети, коробки, дитячі іграшки – найстрашніше. Такі випадки теж існують, і про них треба знати і говорити з дітьми. Тобто треба бути обережними з будь-якими такими незрозумілими однозначно, предметами. Так. Ніколи не треба брати щось незрозуміле, що лежить на вулиці. На майданчиках, на зупинках – це так звані підозрілі предмети, і якщо люди їх бачать, слід телефонувати до служби порятунку і до поліції. Як залучаються працівники ДСНС до роботи в гарячих точках? Я маю на увазі наших земляків, представників Кіровоградської області. Зараз не всю інформацію ми можемо говорити на загал з питань безпеки, але я вам скажу так, що служба порятунку України загалом це одна велика родина. І ми завжди готові допомогти нашим колегам з інших регіонів. Наші рятувальники іще з 2014 року залучаються постійно до відновлювальних робіт, аварійно-відновлювальних робіт на Донбасі. Постійно вони там працюють, це і розбори, це і ремонт дахів, і інші роботи. І ми готові завжди допомагати нашим колегам з інших регіонів. Я знаю також, що долучаються представники ДСНС і до супроводу, і допомоги переселенцям, так? Розкажіть трішки. Так, у нас в області створено штаб по роботі з переселенцями. До цього штабу входять і наші рятувальники, тому ми постійно теж тримаємо під контролем цю проблему. Є переселенці, які проживають на постійній основі у нас в обласному центрі і в декількох районах. А є такі, що проїздом, на день зупиняються, або просто проїздом. Так от ми супроводжуємо автобуси з переселенцями від початку нашої області і до кінечної точки. І також спілкуємося з переселенцями, які проживають у нас. Це мами з дітками в основному. Ми їх запрошували до нас в музей, в пожежну частину. Наш психолог з ними працювала. Ну, таке якесь маленьке свято, розвагу намагалися їм створити, щоб вони хоч на якийсь маленький період змогли забути той жах, який вони побачили. Оксана, я вам дякую за цю приємну розмову. Будемо сподіватися, що роботи рятувальникам побільшає тільки такої рядової і буденної, скажімо так, а не пов'язаної з війною. Дякую за ту роботу, яку ви робите. Дякую вам, все буде Україна. Обов'язково. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Оксаною Мачак, речницею управління ДСНС у Кіровоградській області. Залишайтесь з нами.